У тернополянки Ніни Букачевської підключена супутникова тарілка. Вона ловить більше 100 каналів, серед них і центральні українські. Жінка каже, їх майже не дивиться. Усі новини переважно дізнається з інтернету. Я дивлюся пару заграничних, і де йде служба Божа, і новини. А більше мене нічого не цікавить, тому що мені ці канали не цікавлять. Що мене цікавить, що мені треба, то я дивлюсь на комп'ютері. Там я довго сижу, там мені що треба новини, все, кіно, все, я там дивлюсь, мене навчили внучки. 28 грудня на сайті Нацради України з питань телебачення і радіомовлення розмістили інформацію, що з 28 січня телеканали 4 медіахолдингів України будуть заблоковані на супутниковому телебаченні. Про це повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України в Тернопільській області Михайло Зубик. На сайті повідомляє, що це може послабити рівень інформаційної безпеки України. Закодувати свій сигнал планують 24 телеканали. Українські медіагрупи таке рішення пояснюють тим, що таким чином хочуть посилити захист своїх авторських прав на телевізії. Продукт. Щоб дивитися закодовані канали, треба купити тюнер від одного із двох офіційних провайдерів – Viasat чи Extra TV, або ж перейти на інші види платного телебачення – кабельне, цифрове Т2, або ж інтернет-сервіси ОТТ та APTV. За словами директора тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення Романа Макара, наразі на Тернопільщині є 10 веж, з них пристроями Т2 обладнані 5. На 5 В вежах нашої області встановлені передавачі цифрового телевізійного мовлення. Це від 1 кВт до 100 Вт. Планується формування 7-го мультиплексу, де провайдером телебачення буде концерн радіомовлення, радіозв'язку і телебачення. Такі передавачі будуть встановлені на 6 опорах нашої області. Це з потужностями від 2 кВт до 100 Вт. Це дасть змогу розширити зону покриття нашої області телевізійним сигналом. Особливо це буде відноситися до району Монастирського, Борщівського, де цифрове телебачення на сьогодні відсутнє майже зовсім. На сьогоднішній день орієнтовно це 50% нашої території області мається на увазі, покривається цифровим сигналом. Коли ми запустимо свій сигнал, це буде десь порядка 70-80%. За словами Романа Макара, слабкий цифровий сигнал в області зараз у Заліщицькому, Борщівському, Кременецькому районах. Директор департаменту мовлення холдингу 1+1 Медіа вважає, що кодування зменшить піратство на телевізійному ринку. По-перше, у нас є зобов'язання перед правовласниками контенту, який ми закупляємо. По-друге, це боротьба з піратством. Закодувати сигнал своїх каналів хотіли ще 7 років тому, розповідає піар-директор медіагрупи «Україна» Олена Шрамко. Та через повільну відмову від аналогового телебачення зробити раніше це не могли. Ми, як будь-який бізнес, думаємо, звідки нам отримувати прибутки. Абоненти кабельних мереж, абоненти інтернет-телебачення – всі ці люди сплачують, а лише десь приблизно 4 мільйонів домогосподарств вони не сплачують за цю послугу. І, тобто, ми вирівнюємо в правах наших глядачів. Не планують кодувати свій сигнал інформаційні телеканали «Прямий», «5», «112», «Ньюзван», «24». У відкритому доступі на супутнику залишиться і «Суспільний мовник». В назві «Суспільного» є причина тому, чому ми не кодуємося. Ми суспільне, і люди платять за те, щоб ми робили свою роботу і показували їм результат її роботи. Вони вже заплатили. Їм немає за що платити за кодування. Член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Сергій Костинський вважає, кодувати сигнали в умовах війни та анексії недоречно, бо російські канали залишаться у вільному доступі. Однак це рішення комерційних мовників, тому регулятор на нього впливати не може. На мій погляд, це потрібно робити, але недоречно робити саме зараз, в умовах війни, в умовах окупації. Наші громадяни мають отримувати сигнал всіх українських телеканалів для того, щоб залишатися в українському інформаційному просторі. Жителі анексованого Криму та тимчасово окупованих територій Донбасу зможуть дивитися закодовані канали, каже директор з продажу компанії «Viasat» Антон Юрієв. Потрібно буде замовити тюнер через інтернет та самому його забрати, приїхавши на підконтрольну Україні територію. Купувати нову тарілку не треба. Ціна тюнера з маркуванням УТБ та новою системою захисту коштує 1099 гривень, а щомісячна плата коливається від 59 гривень до 299 гривень, залежно від пакету. Анастасія Чичко, Ірина Терлюк, Нікіта Галка, Руслан Халапов, Юлія Стріжалко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.